Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Громанчук. Зараз говоримо про наступне. Ні агресії Росії. Нові соціологічні опитування українців про військову загрозу та відносини з Російською Федерацією. Сьогодні в наших гостях соціологиня-аналіткиня, докторка соціальних наук, наук Надія Міхно. Пані Надія, я вас вітаю. Ну що ж, почнемо з опитування від фонду «Демократичні ініціативи». Так, у нас є багато найсвіжіших. Розказуйте. Так, доброго дня. Дійсно, наразі ми розуміємо, що в тих умовах, в яких зараз перебуває наша держава, досить великий відсоток українців переймається так цими проблемами, тому що ця загроза, вона реальна, і відповідно постійно відбувається моніторинг громадської думки з тих чи інших питань, які пов'язані з оцінкою військового потенціалу України, з оцінкою соціально-політичної ситуації, з оцінкою міжнародної ситуації. Провідні соціологічні компанії, які є авторитетними, таке як Київський міжнародний інститут соціології, фонд «Демократичні ініціативи», соціологічна група «Рейтинг» та інші, постійно проводять наразі постійний моніторинг щодо вивчення спільної думки населення України щодо цих питань. І дійсно, серед останніх даних, які були опубліковані буквально на минулому тижні, ми бачимо, що за результатами дослідження, яке було проведено фондом «Демократичні ініціативи» на початку лютого, з 1 по 12 лютого 2022 року, були отримані наступні дані щодо оцінки потенціалу агресії Росії по відношенню до України та й безпосередньої інтенції мешканців країни щодо захисту власної держави. Дослідження було проведено загальнонаціональне в усіх регіонах в межах Донецької, Луганської області на підконтрольних Україні територіях. Так? Є репрезентативним та має незначну похибку вимірення, яке повністю вписується в стандарти соціологічних досліджень. І що ми головне бачимо, які акценти наразі можна розставити. Якщо ми говоримо про першу декаду лютого, то безпосередньо 39% населення України вважало, що загроза повномасштабної агресії з боку Росії є або дуже імовірною, або неминучою. Тобто майже 40% оцінювали ризики неминучої агресії Росії по відношенню до України. Ще 33% опитаних схиляються до того, що загроза зі сторони Росії хоч і невелика, однак можлива, так, тобто є ймовірною. У відсутність взагалі будь-якої загрози з боку східного сусіда вірить лише 7% українців. Тобто лише 7% на початку лютого не бачили жодного наміру щодо загрози. А якщо ми говоримо щодо регіонального розподілу усіх макрорегіонах України за результатами досліджень, окрім Донбасу, більшість населення схиляється до того, що нині існує серйозна загроза повномасштабної агресії з боку Російської Федерації. Найбільше цю тезу підтримує населення на заході України, це близько 49%, найменше на підконтрольних територіях України, частині Донбасу. Серед виборців різних партій, так, також у межах дослідження була проведена кореляція щодо того, яку думку мають електорат різних політичних сил щодо оцінки цих загроз. То ми бачимо, що серед виборців чотирьох парламентських партій, саме електорат, наприклад, Європейської солідарності, найбільше вбачає серйозну загрозу повномасштабної агресії. Найменше це електорат такої партії, як опозиційна платформа «За життя». Ну, в принципі, ми бачимо, що це абсолютно корелює з ідеологічною політикою цих партій. Також серед цікавих результатів, які є показовими, автори дослідження презентували те, що абсолютна більшість українців, тобто 61%, покладає відповідальність за зростання загрози війни на керівництво Росії. Цю точку зору поділяє більшість населення як на Заході, Півдні, Сході, так і центральній частині України. Відповідно, ця думка домінує на більшості території України. Щодо іншої думки, то безпосередньо провину покладають на керівництво України лише мешканці підконтрольних територій Донецької та Луганської області. На противагу російському наративу про захист російськомовних, який існує в публічному просторі, 44% серед російськомовних українців за результатами даного дослідження вважають, що саме Росія несе основну відповідальність на нинішню напруженість і не бачить жодної кореляції з цією тезою, яку пропагують російські ЗМІ. Відповідно, ми бачимо, що
автори дослідження презентували інші результати щодо того, які інтенції щодо захисту країни, громадянами країни, наскільки мешканці України і в якій мірі готові долучитися до захисту власної держави. У разі загострення воєнного конфлікту 43% українців виступають проти будь-яких поступок Росії, навіть за умови обіцянок з боку Російської Федерації зменшити градус конфлікту. Таку позицію поділяє більшість респондентів у всіх вікових групах. Як на Заході, так і на Півдні, Сході і в Центрі більшість місцевого населення не готові підтримати українську владу, якщо та вирішить задля досягнення миру піти на поступки російській владі. Винятком є лише Донбас. Відповідно, будь-які поступки щодо державницьких рішень на вимогу Російської Федерації негативно оцінена абсолютною більшістю респондентів по всіх регіонах України, виключаючи підконтрольні Донецькі та Луганські області. Більшість українців, також 36% в межах цього дослідження, вважають, що потенційний наступ на Україну з території Білорусі є маломовірним. Тобто більшу загрозу бачить все ж таки з потенційною агресією повноштабної війни, починаючи зі сходу України. Порівняно з груднем, наприклад, 2021 року, оскільки таке подібне дослідження проводяться постійно Фондом демократичні ініціативи, на 5% зросла кількість охочих доєднатися до добровольчих сил для протидії військової агресії Російської Федерації в разі там нового вторгнення на територію України. Станом на лютий 2022 року саме за цим дослідженням близько 14% українців готові доєднатися, ще 8% готові оборонити Україну у лавах Збройних сил, тобто формально підписати вже контракт зі Збройними силами України. 25% готові надавати посильну допомогу армії. І таким чином майже половина, близько 40-80% громадян України будуть або воювати, або надавати допомогу армії. 18% лише намагатимуться вижити, обрали даний варіант, і 3% виїхати за кордон. Так, до речі, я ставлю ремарку. Сьогодні зранку бачила відео, величезні черги добровольців біля столичних військоматів. Однак ці дослідження проводилися на початку лютого. Так. Зараз однозначно готуються вже нові. Ну, ми будемо бачити, що я гадаю, що найближчі дні будуть оприлюднені нові дані, більш свіжіші дані з урахування тих подій, які мали ми на протязі навіть останніх днів, і визнання ДНР, ЛНР Російською Федерацією, і відповідно відповідь керівництва держави на ці кроки, і оголошена мобілізація резервістів. Так, відповідно, це також впливає. Буде впливати на різні позиції, думку мешканців країни. І, в принципі, якщо говорити щодо вікового розміру, тут абсолютно зрозуміло, що в більш активну участь у захисті країни готові проявити це молодь, звісно. Звісно, що категорія старше 50 років, звісно, вони менш готові долучитися в безпосередньо фізично активному захисті, але готові також підтримувати українську армію тими засобами, які вони зможуть. Це щодо стосується результатів, які презентували Фонд демократичні ініціативи. Давайте тепер переходити до КМІС. Так, якщо ми будемо говорити про інші, тому що паралельно проводиться різними інституціями моніторинг громадської думки, то, наприклад, Київський міжнародний інститут соціології, також презентуючи результати досліджень приблизно цього терміну декади з 1 по 13 лютого 2022 року, намагався в межах свого опитування визначити ставлення населення України до Росії і якими мають бути відносини України і Росії з точки зору громадян України. І тут ми бачимо, що в перебігу дослідженням задавалося наступне запитання, як ви загалом зараз ставитеся до Росії. Тут ми бачимо, що в порівнянні з 2021 роком зараз 39, у порівнянні на 34, знизилася частка тих, хто добре ставиться до Росії. Тобто приходить усвідомлення певної частини громадян щодо агресивної політики Російської Федерації. Ставлення українців до Росії залежить від регіонального розподілу. На Заході позитивно ставляться до Росії 21%, у центрі 31%, на сході 53%. В той же час уточнення є щодо Росії як держави і більше громадян. Так, тобто це більш високі позитивні оцінки стосуються, сприймаються Росією як громадян Росії, але оцінюючи дії як державні, там вже більше відсоток повної
негативного оцінення. Щодо думки українців щодо того, якими мають бути відносно України і Росії, то в межах дослідження КМІСу ми бачимо, що як би ви хотіли бачити відносно України з Росією, як і раніше, абсолютна більшість, 92% респондентів вважають, що Україна і Росія – це мають бути незалежними державами, які не мають залежати одна від одної, жодна з цих держав не може впливати на суверенітет іншої держави. Відповідно, дані, які ми отримали, які отримали КМІС, вони в даному випадку повністю корелюються по всій території України. Так? Тобто підтримка суверенітету і абсолютно різне державницьку структуру Росії і України – це загальна думка за даними результатами, які було отримані КМІСом. І переходимо до рейтингу. У них аж три теми були останніми, так? Це динаміка оцінки військової загрози, динаміка зовнішньополітичних орієнтацій та суспільно-політичні настрої населення. Ну що ж, почнемо з оцінки військової загрози. Ну, так, звертаючись вже до результатів тих досліджень, які публікуються соціологічною групою «Рейтинг», вони проводять також постійні моніторингові і точкові опитування щодо різних питань. Щодо дослідження, яке було проведено 16-17 лютого, це вже більш до сьогоднішнього наближене дослідження, 19% опитаних оцінюють ймовірність повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну як високу, 33% як середню, 20% як низьку. Кількість опитаних, які не вбачають загрози, суттєво різняться за регіонами, що також підтверджують ті дані, які були оприлюднені КМІСом та Фондом демократичної ініціативи. Не вбачають загрозу від 14% на Заході до 40% в окремих районах Східної України, в окремих, тобто не узагальнюючи. Разом з тим, більшість опитаних, 64%, впевнені, що Україна зможе відбити напад, якщо вторгнення Росії відбудеться, третина не впевнені в цьому. Кількість опитаних, які вірять у власні збройні сили, переважає у всіх регіонах країни, відносно більше на заході центрі, менше на сході, але переважає. Тобто довіра і впевненість у результативність роботи збройних сил, вона на високому рівні знаходиться. Якщо ми будемо говорити окремим блоком дослідження того 16-17 лютого, але було презентовано як окремі частини соціологічної групи «Рейтинг» щодо загальнодержавних і зовнішніх ініціатив української держави, то 62% підтримують вступ України до НАТО. Негативно ставляться до цієї ідеї близько 30%. За останні два місяці рівень підтримки вступу до Північноатлантичного альянсу зріс. Тобто ми бачимо, що за два місяці є зростання підтримки вступу України до НАТО. Вступ до Євросоюзу підтримує 68% опитаних, не підтримує 24%. Як і щодо НАТО, рівень підтримки вступу до ЄС за останні два місяці зріс і досяг найвищого за історію дослідження з 2013 року показника. Тобто наразі на максимум підтримка вступу України до Європейського Союзу серед громадян зафіксована. Ідея інтеграції України до західних структур користується більшою підтримкою серед респондентів Заходу та центру, менше півдня. На сході кількість прихильників вступу до НАТО вона є меншою, ніж кількість противників. Щодо ЄС, у східних регіонах спостерігається такий паритет, як зазначають автори, противників та прихильників. Щодо оцінки Мінських угод, оскільки на момент проведення ще було актуальне запитання щодо позиції України в реалізації Мінських угод, ми розуміємо, це 16-17 ще до рішення Російської Федерації щодо визнання квазіреспублік. 55% опитаних вважають, що Україна повинна вийти з Мінських угод. Тобто більше половини респондентів відмітили, що Україна має вийти з Мінських угод, якщо Росія визнає так звані ДНР і ЛНР незалежними державами. 24 проти, 21 не визначилося з цього приводу. За вихід з Мінських угод, за згаданих умов, виступає відносна більшість населення незалежно від регіону проживання та віку. Лише різниця полягає в електоральному розрізі, помітна різниця в оцінку даних подій. Відносна більшість опитаних виборців опозиційної платформи «За життя» та партії «Наші» проти виходу з Мінських домовленостей або вагається із виходом, тобто ми бачимо також цю кореляцію. Всі інші виборці інших партій, незважаючи, належать вони до електорального ядра своєї партії «Слуга народу», «Слуга народу», «Європейська солідарність», «Батьківщина» або інші. Ці електоральні представники, вони єдині в своєму
були позиції. І відповідно ми бачимо такі інтенції, які були зафіксовані на першу декаду лютого. І тому наразі очікуємо нових результатів оцінки останніх подій, які починаються з безпосередньо ми бачимо з цих вихідних і по сьогоднішній день наразі триває дослідження. Кожного дня будуть публікуватися нові дані. Надія, можна ваш прогноз як соціолога, наскільки, от, наприклад, такі от дані, що 39% вважають, що все ж загроза є і вона величезна. Наскільки ці цифри зростуть з урахуванням вчорашніх, позавчорашніх оцих пікових подій? Ваше припущення? Я припускаю, що це безпосередньо буде зростати відсоток тих українців, які вважають реальною загрозою ризику вторгнення повномасштабного і, в принципі, ризику військової агресії. Тобто, коли ми говоримо про повномасштабне вторгнення, ми розуміємо, що саме формулювання запитання, воно в уявленнях виглядає як апокаліптичне для сприйняття будь-якого мешканця України. Але враховуючи те, що ми маємо на сьогоднішній день, реальна загроза щодо розширення мешканців, конфлікту, вона буде зростати оцінка, тому що ми бачимо реальні дії. Так, одна справа, коли існує певне презентація в різних засобах масової інформації, різних міжнародних виданнях різної інформації, трошечки інколи градус підвищується. Відповідно, деякі категорії населення там критично оцінюють або не довіряють деяким засобам інформації, або сприймають як пропагандистську, або по-інакшому. Але ми бачимо, що ті рішення, які були прийняті, це вже об'єктивне. Так, тут немає сумніву щодо там фейковості чи інших моментів, які можуть присутні бути в деяких ЗМІ або маніпулятивних, оскільки було це визнані в кордонах областей Донецької, Луганської, квазі-республіки, з точки зору Російської Федерації, відповідно, потенціал інтенції щодо розширення зони бойових дій, він високий, ми побачимо, що збільшене вже сприйняття населення щодо ймовірної загрози, і відповідно, а оцінку ми також побачимо, як оцінюють і потенціал, і власну позицію, які стратегії панують серед українців, тому що, можливо, вони будуть там змінюватися щодо стратегії власної індивідуальної поведінки. Також цікавить ваша думка, не можу не запитати, виступи перед всім світом нашого президента, справді українців, як я помітила, вразили соціальні мережі, навіть ті, хто до нього був налаштований негативно, всі писали, що все ж гідно виступив та сказав правду, все як є. На вашу думку, рейтинг президента у ці скрутні часи може зрости? Однозначно може зрости. В даному випадку, якщо ми будемо говорити про особистий рейтинг Володимира Зеленського, не порівнюючи з рейтингом його партії. Окремо рейтинг президента, він або зафіксується, або буде зростати. Ну, дивлячись на те, які будуть далі адекватні рішення. Мюнхенська промова – це та промова, яка, яким би чином не розвивалася ситуація, вона буде легендарною для розгляду політичних подальшому аналітиків. Тому що це така постійна, не така міцна позиція, яку висловив президент, і тому була оцінена навіть тими, хто не входить до його електорального ядра або його прямим конкурентом, тому що це була сильна державницька позиція висловлена. Рейтинг буде зростати, якщо ми будемо бачити результативну і таку систематичну, стратегічну зараз прийняті рішення, які дозволять убезпечити країну від можливих військових дій і забезпечити економічну стабільність. Тому що ми розуміємо, окрім безпосередньо прямого страху громадян країни щодо бойових дій можливих, є також певне побоювання щодо погіршення економічної ситуації. Але ми бачимо, що і навіть вчорашнє звернення президента, воно було саме акцентоване на всіх зусиллях, які будуть робитися державою щодо збільшення економічної спроможності. Так, і ці ініціативи, подивимося, які саме це підтримка бізнесу, економічний патріотизм, про який говорив ще президент, це прекрасні ініціативи, і на його рейтинг можуть добре повпливати, якщо буде результативність. Але точно поки не зменшується. Будемо спостерігати. У будь-якому разі вас чекаємо в нашому прес-центрі з презентацією нових соціологічних опитувань. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Надія Міхно, соціологиня, аналіткиня, докторка соціологічних наук. Говорили про нові соціологічні опитування українців, про військову загрозу та відносини з Російською Федерацією. З вами була Анна Громанчук. Дякую за увагу.